Справжні різдвяні смаки Закарпаття заполонили подвір'я санаторію «Квітка полонини». Ярмарок дуже класний, смаколики тих, яких я в Києві не куплю. Я привезу з собою дійсно смак Закарпаття, а купила всього по одному, по дві і багато-багато. Дуже класні сири, я зараз не пригадаю всі назви, але деякі я бачила перше в своєму житті. І дуже класне сало фірмове, як українцю без сала. Закарпатські виробники крафтової продукції просто зачарували відвідувачів ярмарки. На прилавках сири, солодощі, вина, медові та м'ясні продукти. Сьогодні на ярмарці «Різдвяні смаки Закарпаття» в санаторії «Квітка полонини» було представлені кілька видів сирів закарпатських. Це було близько 8 видів сирів. Медова продукція різного виду, мінеральні води, вина, м'ясна продукція та багато інших сувенірів, які виготовлені власноруч. До цього ярмарку долучилися дуже ініціативні крафтовики, які завжди просувають свою продукцію в різних напрямках. І ми мали можливість саме перед різдвяні свята зробити більш смачними. Мені тут сподобалось, я тут вперше спробувала вафлі з сиром. Вафлі з сиром, да? Дуже смачні, так? Вони такі солоні. Я ніколи такого не їла. Атмосфера дуже гарна, звісно, музика, таке наче свято, незважаючи на те, що зараз в нашій країні таке коїться, так, але трішечки це дозволяє відволіктися від ситуації. От, дуже, звісно, тут так все красиво, смачний сир, от, вино хлопці куштують, от, тож дуже, дуже здорово, ну і дітям подобається. Ярмарок – чудова можливість скуштувати Закарпаття на смак, тим самим підтримати закарпатську гастрономічну культуру. Все, що ми робимо своїми руками, без хімії, все натуральне і свіже. Ну так, на ярмарку приїхали радувати всіх, всім вкусненьким таким. Звичайно, така ярмарка завжди підтримує нас, особливо маленькі такі фермерські господарства. І так само люди мають можливість пізнати Закарпаття. Це ми самі виробляємо з молока від наших корівок, з нашої ферми, з Хуцького району, села Золотарьово. Гастрономічні родзинки краю гості достойно оцінили. Не забули також і про сувеніри для рідних. Всім рідним купили сувеніри теплі, шкарпетки, гуцульські. Не треба нікуди їхати за кордон, приїжджайте відпочивати в Закарпаття. Так. Завдяки різдвяним смакам у санаторії вдалося забезпечити відчуття справжньої родинної атмосфери. Наші гості в будь-який час питаються про те, що цікавого є на Закарпатті, і вони дуже раді, коли вони можуть познайомитися з смаками. Знаєте, гастрономія – це особливий вид пізнати з регіон, і саме через закарпатські крафтові вироби ми показуємо, наскільки різнопарним є смак Закарпаття для наших гостей. Супроводжували ярмарок у санаторії «Квітка полонини», різдвяна музика та щира українська коляда.